Я був поруч з прем'єр-міністром о 7 ранку 24 лютого 2022 року, тому що тоді ще я був директором з питань Східної Європи в Міністерстві закордонних справ. Ми знали про першого моменту, що це екзистенційне питання не тільки для України, а і для нас. Тому що безпека України – це безпека Великобританії. Зараз ЗСУ захищає безпеку Європи і принципи ООН, на якому є база для безпеки для всього світу. То для нас це дуже важливо підтримувати ЗСУ, щоб реалізувати перемогу України. Ну, я думаю, що це для українців сказати, що є перемога для України. Ми підтримуємо план миру президента Зеленського. І нещодавно був саміт в Швейцарії, де наш прем'єр-міністр Ріші Сунак був присутнім, щоб підтримувати план дії президента, план миру президента, тому що це план, це ґрунтується на базі всіх головних принципів Харти ООН, які дуже важливі для всіх. І це є і суверенітет та територіальна цілісність незалежних держав. Ну, ми вважаємо, що Великобританія має бути лідером у цього і має бути модель для інших. І, наприклад, спочатку цього року ми підписали нову угоду у сфері безпеки з Україною. І це була перша угода. І зараз і США, і Японія, і всі члени Великої сімки, вони підписали подібні угоди з Україною. І є ще 10 таких угод, і більше буде. То це є майбутнє модель для інших партнерів України. Так, ми на базу цієї угоди у сфері безпеки, ми маємо план створити історичне партнерство між Великобританією та Україною, яке буде не тільки у сфері безпеки, але і у сфері освіти, культури і економіки.